Астрологічний прогноз на 3 грудня. Овен. Критичний день, пов'язаний з обманом, спокусами. Зірки рекомендують себе стримувати. Вірогідні нервові зриви, тому не йдіть на поводу у своїх емоцій. Виключіть агресивність і нетерпимість до чужої думки. Інакше конфліктні ситуації можуть перейти до скандалу. Тілець. У емоційному плані день пройде досить напружено. Почуття будуть переважати над розумом, що може привести до конфліктів і погіршення самопочуття. Ви можете незаслужено образити одного із близьких необережним словом. Можливо, відчуєте тривогу. Зірки рекомендують провести день з сім'єю. Якщо можливо, поза межами дому. Близнюки. Сьогодні можливі головні болі, погане самопочуття. У спілкуванні з людьми будьте обачними. Вірогідні обмани або отримання невірної інформації. Краще не сперечатися з начальством і колегами. Це вбереже вас від стресу. Рак. День пройде досить напружено. Емоції будуть переважати над розумом, що може призвести до конфліктів і погіршення самопочуття. Не показуйте своєї переваги у спілкуванні з дітьми. Зверніть увагу на те, що романтичний період закінчується, а бажання досягти всього і негайно, незважаючи на почуття партнера, може зіпсувати ваші подальші відносини. Лев. Зірки рекомендують утриматися від активних дій в будь-якій справі. Критичне ставлення до власних недоліків, відмова від завищених претензій до партнерів допоможуть залагодити всі непорозуміння. Проблеми будуть виникати через вашу прямолінійність і прагнення висловлювати свою думку без натяків. Діва. Цей день пов'язаний з ілюзіями. Щоб уникнути спокус, не йдіть на поводу у своїх емоцій. Будьте критичні до себе і справедливі по відношенню до близьких. Інакше ви можете спровокувати конфліктні ситуації на роботі і вдома. Терези. Зірки обіцяють, що саме з цього дня вас буде переповнювати почуття ніжності і любові. Нові плани зажадають від вас активності, розширення кола знайомств, встановлення ділових контактів. Розподіліть свої сили так, щоб їх вистачило надовго. Велика ймовірність щасливого випадку, в результаті якого ваше становище покращиться. Скорпіон. Активний творчий день. Вир подій сьогодні поглине вас цілком. Ви можете зайнятися вирішенням творчих завдань, благоустроєм свого будинку, квартири. Можливий успіх в торгових і фінансових операціях. День сприятливий для заняття спортом і будь-якої фізичної роботи. Стрілець. Постарайтеся утриматися від активної діяльності. Уникайте спілкування з сторонніми людьми. Цілком ймовірно, що вибіркова щедрість стане причиною конфлікту. Зірки рекомендують виключити нові знайомства. Сьогодні інтуїція на низькому рівні, тому обдурити вас може навіть дитина. Можливі головні болі і погане самопочуття. Козиріг. Активний, творчий день. Поступово зростають духовні та творчі можливості. Покращаться подружні стосунки. День сприятливий для планування, спілкування і знайомств, які будуть носити довгостроковий характер і можуть згодом стати фундаментом для просування по кар'єрі. Ваші порядність і працездатність принесуть удачу. Попереду творчі, особисті та ділові перемоги. Водолій. День відпочинку, здобуття нових джерел енергії, очищення думок. Можливо, вам вдасться благополучно завершити відкладені справи або з'ясувати відповіді на хвилюючі питання. Не робіть категоричних заяв, якщо з'ясуєте для себе щось неприємне. У разі нездужання зверніться до лікаря. Самим буде важко впоратися. Риби. Цей день може бути відзначений новими зустрічами, несподіваними знайомствами. Можливо, що ви раптом захочете побачитися з тією людиною, яка хвилювала ваше серце зовсім недавно. Пам'ятайте, що не можна двічі увійти в одну і ту ж річку. Зайва вразливість може бути причиною серйозних негативних змін у вашій долі. Це був астрологічний прогноз на 3 грудня.